Вхід вільний, глядач захоплений. В Луганській державній академії культури та мистецтв презентували оперу Пучіні «Сестра Анжеліка». Валерій Трубін-Леонов, художній керівник постановки, не випадково обрав саме цей твір. Зі співочими хлопцями у академії скрутно, а от дівчат вистачає. Відтак і прагнув задіяти усіх. Я взяв цю оперу, тому що ми вибрали цю оперу, тому що там нет мужських голосів, одні жінські голоси, один состав. Ну так случилось, сказати, тот самий час уже появляется ребят больше в УЗИ, так что в следующем году уже может быть другая. Ну, даже не поэтому, сама по себе опера очень симпатична. Поки у залі збираються глядачі, за кулісами готуються до виходу на сцену виконавиця головної ролі. П'ятикурсниця Вероніка Семагіна говорить, що роль давалась легко, адже риси характеру сестри Анжеліки дуже перегукуються із її власними. Тому юна актриса перед виступом цілком спокійна. Більше переживаю, тому що суета почалась, треба все успіти, а поки що насчет самого волнення не успела еще. Я надеюсь, на самом спектакле уровень будет еще выше, чем на репетиции. Перемоги, потому радість, что мы должны мобилизироваться и показать все, на поразки, что мы способны. Біль, активизовались, вийшли на сцену і вкотре вразили події, публіку. Спорт. Майстерне володіння вечір, голосом, розуміння дій, досконала акторська гра і російська мова Спортивний лібретто. В такому вигляді хвилин. Опера виконується вперше. Художній керівник звується, що російський переклад зробили викладачі академії. Русский перевод сделали сотрудники академии впервые, да, это будет сказать. Нигде это впервые будет исполняться. Сегодня сотрудники, концертмейстер Оксана Царевская и педагог, дирижер оперной студии Ирина Викторовна Соленая. «Сестра Анжеліка» – шоста постановка Валерія Трубіна-Леонова в Луганській академії культури та мистецтв. Кожну з них глядач сприймає на ура. Сам метр вже будує плани на наступний рік і обіцяє, що й надалі спільно зі студентами вражатиме луганчан мовою музики. Вікторія Чекунова, Олексій Мовсісян, події.